Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, і як ви називали, до нашої студії завітала гостя з активною життєвою позицією, якщо з легким пафосом можна сказати, офіційно, то голова правління громадської організації Асоціації лідерів туристичного бізнесу у Миколаївській області. Тетяна Чечкалюк, вітаємо вас. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Отож, завтра ми святкуємо День працівників природно-заповідного фонду. Справи. Вас вітаю вже наперед, бо завтра не побачимо. Сьогодні вже маю таку можливість. І хотілося про природно-заповідний фонд Миколаївщини поговорити більш детально, тим паче, що знаю, що він розширюється. Яким чином? Зразу дякую. Ну, по-перше, всім, оскільки мені дуже подобається формат, я з задоволенням завжди приймаю участь тут і дякую за запрошення. Доброго ранку всім. І я рада від того, що наша Миколаївська область дає можливість дихати на повні груди, тому що в нас є дуже багато там, де ви говорили сьогодні, де відпочити. Але оскільки завтра день працівників природно-заповідної справи, і це визнано державою, указом президента, забувається прізвище президента, але є указ. Тобто є професійне свято. А чому я задоволення прийняла це запрошення? Тому що, якщо ми говоримо, де відпочити, де підлікуватися, де оздоровитися, насамперед має бути потенціал, природний потенціал, історичний. Тому що людина – це така істота, їй мало бути в природі, треба щось знати, пізнавати, їй треба наповнювати свою, звичайно. Кажуть, що в нас вздовж козацький дух, то дух – то об'єднання розуму і знання, сили. І якщо ми будемо однобоко показувати свій відпочинок, просто ледачо лежати на пляжі, то вже, наверное, то вже певне, що… І закидувати себе сміттям. Так само історія. Ми про це не говоримо. Так само, да, звичайно, ми можемо певно прозвітувати. Звіт, він такий, немає такого пафосу, тому що ми маємо дуже невеликий відсоток, якщо говорити про ті надбання, які ми маємо. Ви знаєте, ми постійно вибрали вектор до Європи, але в Європі є дуже такий, знаєте, стронг, такий питання, яке не можна перепригнути. І це відсоток заповідності території. Тобто, що таке заповідність? Це маємо щось заповісти наступному поколінню. Історична заповідність, звичайно, але й природна заповідність. Мені дуже подобаються слова Докучаєва «еталонні пейзажі, еталонні ландшафти». Що таке еталон? Еталон – це, напевне, щось, що настраює нас, да? Камертон, еталон. Ідеал якийсь. Це, да, напевно, що ідеал. І що дозволяє заповідність? Заповідність дозволяє унікальні, екологічні, наукові, естетичні, будь-які унікальні території зробити так, щоб вони були захищені. І вони могли покоління заповідатися. Якщо ви сказали, що в Європі, відповідно, є певний шаблон кількості, ми не допригуємо, я так розумію. Ми не то, що не допригуємо, ми не доскакуємо. І щоб ми скакали і скакали, да, нам ще би треба так скакати під всяку музику, під всякі речівки. Ну, скажу так, що в Україні десь 6, трошки до 7 дотягує, в Миколаєві трошки до 4, завдячуючи тому, що відбулося, це дуже непересічна подія. Але в Європі 15-17, декілька, це щільне населення Європі, до 25% то є заповідність. А що ж ми зі своїми 4%? А тобто, якщо ми не переступимо цей рубіж, то можемо говорити про все, але наша заповідність. А про потенціал заповідності, а що ми можемо ще заповісти наступному поколінню, якщо можна так? Ви знаєте, саме головне тут, мені що подобається, що тут має вирішити громада. Тобто, знаєте, мені дуже подобається слово, от буква Ріо. Ріо-де-Жанейро була перша екологічна всесвітня конференція, тому що люди скажуть, стоп, треба зупинитися. І там було дуже таке гасло – думати глобально, а діяти локально. Що така локація? Локація – це може бути якийсь маленький струмочок, який маленький парк, якийсь маленький заповідний участок. Дивіться, ви показували. Я дуже, мені приємно, тому що все, коли ми разом їздимо і це фотографуємо, ми сьогодні вас будемо запрошувати, про це мова. В нас є що заповідати і треба над цим працювати. Тому що наша територія, вона дуже корисна для розвитку сільського господарства. Звідси і наші лани, розпахані поля, розпахані степи, дороги знищені. Але це все є, таки, да, окрім цього, але має бути, напевно, що зупинитися. І чого мені дуже хотілося сьогодні звернутися словом до нашої громади і сказати, давайте ми трошки зупинимося, свята, так? І зупинимося, і подумаємо, може треба щось налишити і нашим нащадкам, може чимось і вони будуть пишати. Я сьогодні з задоволенням анонсую те, що ми сьогодні громадою, туристичною громадськістю, і чиновники, і бізнес, і люди, всі непересічні, всі, ми зараз звертаємося до всіх, ми сьогодні вирушаємо на
наступне. Свято Івана Купала у нас, бачите, купальські свята продовжуються. Купальські свята, тому що є території такі. І ми сьогодні вирушаємо в Архейський Актовський каньйон. Тому що там місце сили України, ми це вже можемо впевнено говорити, тому що все, що відбувається на Україні, таке, знаєте, сакральне, воно має відбуватися у нас в Актовському каньйоні. І ми сьогодні будемо мати величезне свято, але для того, щоб говорити тільки про свята, про каміння архейське, яке, ну, багато мільярдів років, не то, що мільйонів, да? Про унікальну рослинність, про ендеміки, ми маємо сказати, що людина, яка прийшла 200-річчя туди, вона побачила це, зраділа цьому і зробила так, що подарувала своїй коханій жінці ліс. Ліс серед степу. І слова Скаржинська Віктора Петровича звучать приблизно так, що ліс тут у нас в степу – це золото. Чому ж ми так мало насаджуємо лісів? І ви знаєте, що ми зробили? Про це я сьогодні хочу так само і говорити. Завтра день працівників – це фахівців. Але хто може бути фахівцем? У нас в слові «заповідність» має бути що заповідати? Має хто бути охороняти? А саме головне, ми, мені кажуть, не дослідили ото кому заповідати. З чого починати? А ми кажемо, що діти не розуміють. А хто, як не ми, разом з вами, разом з телебаченням, з громадою, ми маємо дойти до кожної людини, до кожної дитини для того, що... До речі, щодо доступу, зовсім нещодавно було запущено новий сайт, новий портал, можна так навіть сказати, який розкриває потенціал туристичної Миколаївщини, це Миколаїв Тревел. Ви доклали чимало зусиль також, а там якраз і розповідається про унікальні місця в нашій, на нашій Миколаївщині, про ендеміків теж саме, про місця, що мені подобається, не тільки де відпочивати, а й все ж таки практично. Там є також частина, де поїсти, де зупинитися і так далі. Тобто для туриста, який приїжджає, наприклад, із-за кордону, вже є можливість хоча б Миколаївщини нормально по-людськи подорожувати. Дякую вам за те, що ви згадали, але у нас таких сьогодні є вже 4 портали. Я сьогодні дякую і перестаю дякувати нашій компанії Google. Маємо право сказати, що наші це великі друзі. І ми вже зробили Миколаїв Discovery, і Миколаїв Travel і багато інших порталів, як тільки у нас закінчиться такі вже чиновничі відносини, ми ще раз вийдемо і будемо говорити, тому що мають люди вміти користуватися цим. І ми сьогодні створили цілу спільноту картографів, і вони сьогодні знову з нами, тому що в нас, дивіться, ми вже говорили, давайте про заповідність, да? Ми розширюємо, яким чином? В цього року ми можемо пишатися тим, що безпрецедентно 17 травня ми отримали указ президента про розширення нашого заповідника «Єланицький степ». Які це області? Це таке ще може бути. А тепер наші бізони, ми буквально через тиждень сюди виїхали з картографами, дякую знову Гуглу, і вже наші бізони бігають по сайтах Гугла, і, будь ласка, в будь-якій країні ми можемо... Це побачити. Да, побачити. Але тепер треба ж громаді подумати, яким чином туди добратися. Ми вже четвертий раз переносимо рекламний прес-тур, тому що інфраструктура, тобто дороги, про те, що ви казали, воно... На жаль, трохи плачу. Ну, плачу – це не то слово. Плачу – це ми маємо радіти від того, що в нас є, але треба додумати про те, що яка доступність до цих об'єктів. Я думаю, що це питання не святкове, але ми його розуміємо, ми знаємо. І сьогодні у нас зберуться там, на Актовському каньйоні, не тільки мешканці села Актове, Трикрати. Сьогодні зберуться представники різних територій, районів нашої області. Ми очікуємо журналістів із... багатьох провідних, професійних таких представників. Да. І що я хочу ще сказати? Дивіться, ми коли ходимо по Актовському каньйону, по Трикратському лісу, ми говоримо, да, дійсно, Віктор Петрович Скаржинський подарував нам цей подарунок. Але ви знаєте, просто слово, другу частину заповідності, ви знаєте, ми просто вирішили, я сьогодні це анонсую, напевно, що людина може відбутися, коли вона народить сина, хату побудує і посадить дерево. А може в нас якось ми відійшли від того, що будь-яка людина, особливо містяни, вони мають, не мають змоги реалізуватися себе, посадити це дерево. І ми, працівники природозаповідної справи та й громадськість, ми вирішили надати можливість. І ми, у нас дуже багато унікальних є дубів, да? Напевно, що дуби, воно як сила, місце сили. І ми зберемо найкращі жолоді і осінню виступимо з такою ініціативою, вже вона підтримана в багатьох районах, проговорена. І ми будемо просити кожну дитину виростити свій дуб. Хай жолудя, хай надихаючи, робити туди любов, повагу, щоб це був його дуб. А місць, де його посадити і де його
Потім плекати у нас дуже багато. У нас на Кінбурзі і якраз створиться природозаповідна зона. Звичайно, в нас є дуже багато урочищ і на Білобережжі Святослава, і Залюбки, наші працівники Національного природного парку допоможуть нам. Так само в тих же в Трикратах і багато-багато місць, де будуть визначені. Я не хочу, щоб це був якийсь хаос, але ми зможемо зробити так, тому що це буде синергія тої любові до тої рослини, яку буде плекати кожна дитина. А ми просто поможемо, постійно рядом. Поруч. Оце, мені здається, це найголовніше, скерувати правильне місце. І це буде та заповідність, про яку ми будемо говорити. Ну що ж, я дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, проанонсували цей виїзд, продовження купальських свят. Вас із купальськими святами також вітаю. І нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях була Тетяна Чечкалюк, голова правління громадської організації Асоціація лідерів туристичного бізнесу в Миколаївській області.